Закликаємо підтримати ініціативу Народного фронту, звернутися до міжнародного співтовариства, засудити і не визнавати вибори президента Путіна на тимчасово окупованій частині української території в Криму та Севастополі. Сьогодні важливо всіх мобілізувати. Незаконні вибори є порушенням права. Порушення права призводить до втрати легітимності в цілому. Після 18 березня закликаємо Раду дати оцінку в цілому цим подіям. Ми з вами об'єдналися і ухвалили закон про деокупацію України, яким Росія вперше визнається агресором, а окремі райони Донецької та Луганської областей і Крим – окупованими територіями. Закон нарешті набрав чинності. Тепер мусимо його впроваджувати. Швидко і комплексно. Закон вимагає розпочати підготовку консолідованої юридичної претензії до Росії щодо збитків від війни. Кабінет міністрів України має створити відповідний міжвідомчий орган. Необхідно ухвалити законопроекти про національну безпеку та про Службу безпеки України, а також законодавство, яке покращить взаємодію між Міністерством оборони і Генеральним штабом. Крім того, мусимо законодавчо забезпечити аудит діяльності «Укроборонпрому» та створення незалежної наглядової ради цього державного концерну. Нарешті, мусимо ухвалити в першому читанні законопроект про забезпечення функціонування української мови як державної, 5670-д. Цей проект – результат спільної роботи практично всіх фракцій, і він суперважливий для оборони від інформаційно-культурної агресії Кремля.